Привіт, друзі! Сьогодні перед вами два однакових смартфони, а тема сьогоднішнього відео – чи засилають все-таки блогерам більш крутіші смартфони, ніж ви можете самі замовити з AliExpress. Спробую вам це все пояснити і на реальному прикладі показати. До речі, може хтось ще не знав, але я відкрив свій онлайн-магазин, де ви можете придбати захищений смартфон. Тому спонсор цього відео – мій онлайн-магазин twerkday.com.ua. Хто ще не знає, обов'язково завітайте в гості. Почалася ця вся тема, декілька років назад, коли мені вислали якийсь смартфон, я вже навіть не пам'ятаю якої фірми, і в коментарях було пару таких питань, точніше не питань, а навіть стверджень, що вам, блогерам, засилають смартфони, які насправді кращі, ніж ті, що можна замовити з AliExpress. І чому так? Тому що в якогось там чоловіка, хлопця, не знаю, в якоїсь людини, коментатора, виявилось, що в такому ж самому смартфоні, який був у мене на огляді, щось там було з браком. Чи то динамік, чи то дисплей, я навіть не пам'ятаю. Можливо, це навіть була модель F150 R2022, якщо пам'ятаєте, таку з 90 Гц дисплеєм. Там дійсно була проблема з динаміками. Вони там дуже часто виходили з ладу і дуже швидко. Але так як в мене смартфон був там близько тижня на огляді, ця проблема в мене не проявилась, і не факт, що після того, як я цей смартфон, скажімо так, передав в інші руки, не факт, що та проблема в другої людини не проявилась. Тому, до чого це все? Чи висилають виробники дійсно на огляди блогерам, таким, наприклад, як я, якісь інші смартфони, які робляться по-іншому, з використанням інших деталей, чи може з іншою прошивкою, я не знаю як, але давайте по факту. Близько року назад мені висилала компанія Blackview планшет Tab 11, якщо пам'ятаєте, такий зелений, він дійсно непоганий по характеристикам, але в ньому був косячок маленький. В ньому не працював нормально фокус при зйомці відео. Так от, це якби планшет, так, який висланий для блогера, але чомусь там був такий косячок, про який я, до речі, не пам'ятаю точно, але начебто я говорив про це у відео. Принаймні, виробнику я написав про цей баг, вони сказали дякую, ми це виправимо. І дійсно там з наступною прошивкою це все поправили. Ще один приклад для вас, окрім Blackview. Зовсім недавно у нас був огляд Оскал C80, і якщо ви помітили, то на відео там була така невелика цяточка. Коли ви знімаєте відео на цей смартфон, там на екрані була цяточка. І це не пилюка на самому склу на камері, а це щось всередині, або це якийсь софтовий глюк. Коротше кажучи, не знаю, в чому була проблема, але ця штука не поправлялась. Коли я знімаю фото, його нема. Коли я знімаю відео, ця штука проявляється. Ще один момент, це коли мені в комплектації попався блок для зарядки, який дуже погано заряджав смартфон. Я не пам'ятаю також, що це була за модель, це було ще в 2021 році, я також виробнику про це написав. На відеоогляді я про це не розказував, тому що я просто підставив від свого смартфону блочок і все запрацювало нормально. Тобто я зразу зрозумів, що проблема саме в блочку. Блочок це якби розхідний матеріал, я не вважаю, що це брак самого смартфона. Але дивіться вже скільки варіантів я вам поназивав, таких косяків, які висилаються блогерам. Тобто це гаджети абсолютно однакові, які беруться з одного місця, з одного завода. Деякі пакуються на замовлення з AliExpress, деякі пакуються, висилаються блогерам напряму. Все. Ви маєте це зрозуміти, що нема такого, як окремі якісь смартфони для блогерів. І от сьогодні давайте конкретно про ці смартфони F150, або, як правильно казати, F150, отак називається бренд, модель B1 Pro. Вона дійсно прикольна по дизайну. Тут хороший акумулятор. Я надіюсь, повний відеоогляд ви дивились. Якщо ні, то посилання буде в описі. Один із цих смартфонів якраз був на повному відеоогляді. Так от, що я помітив конкретно про цих два смартфони. Один засланий для огляду, другий я сам замовив з AliExpress. По-перше, комплектація у них однакова. Тобто скло захисне було і в цьому варіанті. Тут якби ніякого обману немає. Блогерам нічого не докладають. Далі, з приводу дисплея хочеться сказати, що все-таки невеличку, мінімальну різницю я помітив у цих дисплеях, але навіть от зараз дивлячись, я не пам'ятаю в якому із смартфонів. Коротше кажучи, по-моєму, в цьому смартфоні, що в мене в правій руці, трошки темніше зображення. Але я хочу зразу сказати, чому буває так. Я вам скажу, що я тримав недавно два планшети Tab 10, Blackview, по-моєму, да? Tab 9 або Tab 10, і навіть там трошки була різниця. Один дисплей був трошечки жовтішим, ледве-ледве, це майже непомітно. А інший був такий більш синюватого відтінку, холодного. Так от тут та ж сама історія. Тобто те, що можуть бути різні матриці, це нормально. Навіть може бути одна матриця, той самий виробник дисплею, але все одно воно буде відрізнятись трошки, це треба розуміти. Це не то, що проблема там третьосортних, скажімо так, смартфонів чи якихось там китайців, ні. В Xiaomi, в Samsung я також це помічав. Був у мене Xiaomi Mi 5S роки 3 назад.
І коли я зрівнював два таких однакових смартфони, прийшовши в магазин, я помітив, що в мене також більш жовтіше зображення. Тому я не вважаю, що це брак. Це просто особливість збірки сучасних смартфонів, не більше того. Так, тепер зайдемо в камеру, подивимось нічну зйомку. Давайте ми покладемо щось на фон. Отака в мене ось є іграшка. І давайте ми її зараз в нічному режимі протестуємо, щоб ви могли зрозуміти, як два смартфони знімають. Так, нічний режим стоїть. Ставимо, щоб у нас завжди були включені датчики підсвічування. Так, і давайте зрівнювати. Ось таке зображення у нас двох смартфонів. Фокусуються обидва. Як бачите, якість плюс-мінус така сама. Тобто я різниці, наприклад, зараз не бачу. Як на мене, то знімає воно абсолютно однаково. І ще один приклад, давайте покажу вам в Antutu. Заходимо в Antutu, два смартфони пройшли цей тест, і давайте подивимось на результати. Ви, звичайно ж, можете сказати, так тут ціла 1000 різниця, тобто на 1000 балів більше набрав смартфон. Але якщо ви трошки розумієтесь, якщо ви трошки дивитесь огляди смартфонів, в цілому, не тільки мій канал, не тільки про захищені, то ви розумієте, що один той самий смартфон може давати погрішність, похибку, там в районі навіть до 5%. Тобто я бачив флагмани, які можуть видавати в одному тесті, наприклад, 700 тисяч, а в наступному 680. От чому так? І це один той самий смартфон. Тобто тут, як бачите, можна сказати, що дані у нас однакові по тесту, тобто в районі 140 тисяч балів. Так, щоб зрозуміти швидкість роботи цих смартфонів, давайте однакові додатки будемо запускати одночасно. Дивіться, все я позакривав, тобто тут активного нічого нема. Запускаємо ящик з інструментами. Дивіться, Toolback, оцю ось програмку. І дивимось, хто швидше відкрив. Я думаю, ви зрозуміли, да? Що тут абсолютно все було однаково. Давайте запустимо, наприклад, камеру. Ви бачите, що воно відкривається просто однаково, абсолютно. Тобто плавність роботи. Тут взагалі ніякої різниці немає. Я декілька днів покористувався цими смартфонами, і я вам скажу, що дійсно абсолютно ніякої різниці немає. Це просто два однакових смартфони. В них немає ніяких там болячок, ніяких проблем. Вони працюють от просто однаково. Тому я вважаю, що пора вже закрити питання про цей міф, що блогерам засилають якісь покращені смартфони, в яких немає глюків, немає багів, тому вони нахвалюють, розхвалюють ці смартфони. Ні. Вони всі випускаються, вони всі відправляються з одного кожика, скажімо так, з одного конвеєра, тому не треба вам переживати, що якийсь смартфон буде, можливо, там з браком чи ні. Якщо він буде з браком, то він блогеру також прийде з браком, просто хтось про це скаже, а хтось про це, наприклад, не скаже. От і все. Друзі, нагадую, що в нас з вами з'явився онлайн-магазин TwecDay, де я продаю смартфони. Ви можете також прийти, посилання буде в описі, подивіться на асортимент. Там є практично всі смартфони, які ми з вами на каналі розглядаємо, тому буду радий бачити вас в гостях. Ну і підписуйтесь, звісно, на цей канал. Надіюсь, цей контент був вам цікавим і ви дещо зрозуміли з приводу того, які смартфони висилаються блогерам і як взагалі це все працює. Всім удачі!